У Кам'янському 14-річний та 6-річний хлопчики постраждали від вибуху запалу ручної гранати. Привезли їх до обласної дитячої лікарні у суботу о 22-й. Оперували дітей до ранку. Ребенок старший, який, собственно говоря, і сорвав чеку, отримав ампутацію пальців правої кисті, фаланги первого, второго, третьего и четвертого пальца и полная ампутация первого пальца. А младший ребенок в средней степени тяжести, он получил только оскольчатые ранения по всему туловищу, голове, рукам и нижним конечностям. Нам удалось сохранить конечность. Произведена была пластика всех сухожилий, обработка всех ран, хирургическая обработка. Ну, будут отсутствовать концевые фаланги. А так ребенок зможе себе обслуговувати, навіть писати, все зможе. Батьки Дениса гостювали вдома у батьків Дмитра. Дорослі були на кухні, діти – у дитячій. Раптом там пролунав вибух. За даними облполіції, боєприпас був серед іграшок. Звідки він туди потрапив, нині з'ясовують слідчі. Поліцейські внесли до єдиного реєстру судових розслідувань два кримінальні провадження за статтею 263. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, а також за статтею 166. Це злісне виконання батьками своїх обов'язків. Зараз триває досудове розслідування. Сусіди будинку, де стався вибух, говорять, що родина благополучна. Дуже хороші сусіди, дуже положительні люди. Ми, як сусіди, ми всі дружимо, всі спілкуємося. Нікого військових не було. Батько його навіть в армії не служив. Де воно взялося, неізвісно, і навіть непонятно нікому нам. Сім'я ідеальна. Батьки ніколи дитину не оставляли на півгодини. Балакали, як будто б її, цього старшого хлопчика, батько був в АТО. Ну, вони вже як будто б 3 роки не общаються з ним. Нині життю хлопчиків нічого не загрожує, говорять медики. Проте попереду у дітей тривала реабілітація. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал відкритий.